Привіт! В цьому відео я покажу, як розірвало мій LifePO 4 акумулятор, а також розглянемо зміст цієї чорної скриньки. І перш ніж почнемо це робити, я закликаю, постав відео на паузу прямо зараз, постав лайк, підпишись, якщо ще не підписався, постав дзвіночок навпроти підписок, має бути написано отримувати всі сповіщення. Це дуже важливо для роботи алгоритмів YouTube. Інакше це відео не буде розповсюджуватись і мало хто його побачить. Далі, після розпаковки тієї чорної скриньки, я розкажу про деякий корисняк, який зараз насувається на AliExpress. І вже в понеділок зраночку прокидаєтесь, застосовуєте коди і берете те, що ви ще не встигли взяти. А тому шукайте в описі під цим відео посилання, я залишаю на деякий корисняк, в тому числі на оцю скриньку і всякий інший. Шукайте, що там ще вам потрібно, накидуйте в кошики, але купуйте вже завтра або післязавтра, коли там у вас буде час. Але чим раніше, тим краще, тому що купони, їх викидає AliExpress. І люди їх розхоплюють, вони лімітовані, тобто обмеженої дії. Розхопили, купони закінчились. Але якщо ви не встигли, не розстроюйтесь, перевіряйте AliExpress наступного дня і наступного дня. Вони час від часу їх знову викидають. Зазвичай це відбувається о 9-10 ранку. Зайшли, перевірили, є купони, все, ваш кошик готовий, застосували, придбали. Зараз давайте розберемо оцю скринічку. І давайте ж подивимось, що в нас всередині. А це в нас паяльник по пластику. І ось давайте швиденько роздивимось, що є. Дивіться, ось такі. Це така наждачний папір, а тут войлок, щоб зашліфовувати. Значить, кусачки, обкусувати ось такі скобки. Покажу, як ними користуватись. Вони тут різних форм є, дивіться, в комплекті. 3, 4, 5 різних форм. Ніж, такий класний ніж. Такий вагомий. Спробуємо його в роботі, думаю, дуже крутий. Так, от така клеючася фольга. Ага, ще скобки є. Так, різноманітні такі палочки з пластику різних кольорів. Сірі, чорні, зелені, червоні, бачите, помаранчеві, жовті, сині і прозорі. Прозорі, це головне. Так, ось ще різних кольорів. Ось такі. Різні насадки, щоб паяти пластик. І, власне, сам пістолет. Ось такий, він важкуватий. Ось сюди вставляються скобки, значить. І сам пістолет. Інструкція. Як цим користуватись. І от така, дивіться, сітка. Тобто для армування пластику, дивіться. 1, 2, 3, 4, 5 листів. Це дуже добре. Класний набір, я дуже ним задоволений. Давайте ж не будемо відкладати, підемо і спробуємо його в роботі. А ось він і LifePO 4 акумулятор, який постраждав. Працює він в мене на другому поверсі і сталося ДТП. І він летів, обірвалися провода товстенні, разом з клеммами повиривалися, і він летів з другого поверху, впав на землю і котився. Потріскався весь корпус. Ось бачите, повиривало клеми. Зараз розкриємо його, розковиряємо, подивимось, що всередині. Повіддирав
скотч. Ось як це виглядає. Це повністю відірвалося, це теж тріснуло і тут збоку тріщина. От зараз повідтираю спиртом залишки скотчу цього і ліземо дивитись всередину. Повідтирав отак ганчірочкою ці залишки скотча цим ізопропіловим спиртом. Воно так приятненько відтирається. Можна все повідтирати, але мені спирту шкода, тому зайве не буду чіпати, зробив тільки в місцях, де треба ремонтувати. Тут буду ремонтувати оцю тріщину, іде через весь корпус. І тут теж тріщина. Ось. Ну, давайте дивитись, що тут у нас. Так. Ось так це виглядає, дивіться. Ну, що я можу сказати? З комірками всі цілі. І дивіться, що мені ще от писали тоді в коментарях, коли я робив. Що між комірками я вставляв, так як сказано в інструкції, такі на клеючому поролоні вставки, щоб була вентиляція між комірками, що вони повздуваються. Бачите, нічого не повздувалося. І от клема, дивіться, мідна клема, і нічого не окислилось. І все працює прекрасно. І цей акумулятор пропрацював у мене майже 2 роки під таким жорстким навантаженням. І в мороз, і в спеку все працювало чудово. Все, можна збирати, паяти і запускати акумулятор знову в роботу. Так, ось наша тріщина. Тому спочатку я пройдусь отакими скобками. Ось. Вдягнув, включив, натискаю кнопку. Скобка гріється, бачите, одразу миттєво. І вставляю її. Все. Однією рукою не просто це робити, але нічого. Отак одну, ще 2 скобки сюди, а потім смужкою заклеюю. Все, бачите, як чудово. Продовжую. Ось так це виглядає. Тепер беру ці кусачки і відкусую зайве. До речі, що цікаво, маю такі самі кусачки, але чомусь вони ці скобки не так легко кусають, як ось ті, що в наборі. Тепер вдягнув на паяльник оцей наконечник, беру цю смужку і отак смужку заплавлюю всю тріщину, щоб було герметично. Так, щоб оце мені всадити на місце, його треба відкрутити і з іншого боку штовхати. І тут, дивіться, от покажу. Тут в мене наліплено було, з чого було ліпив. І мідні шайби, і звичайні сталеві. І немає жодної корозії. Зараз розкручу, покажу. Ось, дивіться. Чисто. Тож це може працювати. Якщо там немає вологи і все щільно скручено, то буде працювати, нікуди не дінеться. Все вставляю це на місце, обпаюю і буду збирати акумулятор. Ремонт закінчено. Отак запаялося. Буде і триматись, і не буде пропускати вологу, що мені і треба. Далі можна все це зашліфувати.
І буде воно як нове. Але я цього робити не буду, бо це робоча батарея. Вона в мене працює в таких нещадливих умовах. Працює на мене по повній програмі. Хочу сказати пару слів про цей паяльний пістолет по пластику. Дивіться, дуже уважно. Якщо кому треба отакий, а бачите, він треба всім, не тільки тим, хто ремонтує свої розбиті бампери на автомобілях, а й от відремонтувати LiFePO4 батарею. Або зараз покажу, ось в мене у відро зимою налилося води і просто отак тріснуло дно, дивіться. Не викидувати відро, яке коштує 150 гривень. А зараз я його швиденько спаяю. Так от, брати треба, от дивіться, модель 220 Вт. Тому що є такий самий, але 50 Вт. Той, що 50 Вт, він буде працювати лише отакими скобками. Отакий наконечник на ньому працювати не буде. Його не буде вистачати, він не буде плавити пластик. Оце важливий нюанс. Ось, будь ласка, отак це і відбувається. І так далі. Проставляю скобочки, обрізаю і оцим наконечником пропаюю. 10 хвилин і відро як нове. Ну от і все. 10 хвилин і відро як нове. Вже оцей пістолет мені відбив тільки на цьому відрі 150 гривень. Я вже мовчу про корпус цього LiFePO4 акумулятора, який коштує $100. Ходімо перевіримо це відро. Ось, будь ласка. Все чисто. Бачите? От відро і відремонтовано. Ну от, я вам показав свій LiFePO4 акумулятор. Він впав в мене з другого поверху, тобто він в мене працює від нього кран. Сталося ДТП з краном, він зачепився, перекрутився і разом з краном це все летіло, власне, ну, пощастило, що там ґрунт, земля, а не асфальт. Якби на асфальт, я думаю, що було все набагато сумніше, але все